Акценти на телеканалі ТВ4. Мене звати Тетяна Скиба. Сьогодні у нашій студії ми будемо спілкуватися із мовознавицею, громадською діячкою Іриною Фаріон. Вітаємо вас. Вітаю. Героям слава Україні. Героям слава та головою Тернопільської обласної ради Михайлом Головком. Вітаю вас. Раді вас бачити. З паном Михайлом ми часто зустрічаємося. Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, про свій приїзд у Тернополі, де були, з ким зустрічалися. Я дуже дякую панові Михайлові, що він організував зустрічі з нагоди 80-літньої річниці Української повстанської армії, бо мені здається, що наше суспільство цій армії не надає належної уваги. Треба, власне, робити акценти, що сьогоднішні Збройні Сили України, феноменальні Збройні Сили України, дуже професійні, дуже мужні і дуже натхненні, вони насправді є спадкоємцями Української повстанської армії. А позаяк з вашого Тернопільського краю, з нашого Тернопільського краю, було дуже багато яскравих представників, які воювали в Українській повстанській армії, а Клим Савур взагалі першим є очільником Української повстанської армії, засновником Української повстанської армії. То основне моє завдання було познайомити, а можливо не познайомити, а нагадати, актуалізувати студентам ваших вищих навчальних закладів про те, серед якої грандіозної історії вони ходять і живуть. Крім того, саме у вашому краї народилася унікальна зв'язкова Романа Шухевича, яка до останньої миті його життя була з ним, Галина Дидик. Ну і саме тут, у Тернополі, народився його величність, саме так треба вважати, Ярослав Стецько, який ще тоді в 70-х, 60-х роках, а можливо ще навіть глибше, у 40-х роках, накреслив зовсім інший сюжет глобальної безпеки, який було названо АБН – Антибільшовицький блок народів. Це, власне, те, до чого сьогодні змагає, будемо так вважати, прогресивна світова спільнота. Бо якщо ми не виробимо оцього антимосковського блоку, то в нас немає жодної перспективи жити взагалі на цій планеті. І я вважаю, що українське суспільство не дослухалося до націоналістів, які єдині мали рацію в тому контексті, завжди вважаючи Москву стратегічним ворогом. Тоді, коли більшість українського суспільства і більшість європейської спільноти вважали Московою за стратегічного партнера. Цей стратегічний партнер закидує нас щодня ракетами, вбиває людей, гвалтує, тобто чинить геноцид, який він уже колись чинив. Тому я створила два проєкти на телебаченні. Один називається «Велич особистості», де я, власне, розповідаю про таких видатних діячів. Один проєкт був на каналі «Рада», і серед героїв найосновніші ваші великі земляки. Знову ж таки, Соломія Крушельницька, Іван Полюй, Йосип Сліпий і ще багато інших тернопільців. І ще один проєкт, який зараз триває. Вчора, на жаль, студії не показали ген українців, бо я так зрозуміла, наш львівський канал був настрашений ракетами так, що змінив графік телебачення навіть. А вчора, власне, мало йтися про тексти, визначальні тексти, які вплинули на становлення Української повстанської армії. Тобто йшлося про декалог українського націоналіста Ленкавського і закінчуючи молитвою націоналіста Осипа Мащака. І що знає українське суспільство про ці яскраві постаті? Що знає суспільство про видатного уродженця Тернопільщини, наприклад, псевдо-орлик Дмитро. Сама забула. Дмитро Мирон Орлик, автор 44 прикмет життєдіяльності націоналіста. От, власне, ми про це говорили з вашими студентами, які це сприймали дуже натхненно, тому що, завершую, основний капітал кожної держави – це не її родовище, це не газ і нафта, бо москалі програли, це зрозуміло вже. Основний капітал кожної держави – це наші люди. І мені здається, ми неналежної уваги надавали цьому. Тому про тих людей треба максимально говорити, бо я знаю, що моє персональне життя залежить від мого тата і від моєї мами, які там, з небес, мене ведуть. Так само кожен має це усвідомлювати. Нема минулого. Минуле творить, а майбутнє – це винятково те, що ми робимо зараз в цю мить. Тому пам'ять – це основа цивілізації, пам'ять – це основа майбутнього. Власне, це основні посили, з якими я маю за велику честь спілкуватися в Тернополі з студентами. Це дуже важливо, особливо для студентів і для тих, хто розуміє, що ще досі не знає про якусь важливу інформацію свого минулого. Ми знаємо, що під час зустрічі від Тернопільської обласної ради ви отримали відзнаку. Та я мало не знепритомніла від щастя. Це аванс. Я відпрацюю, я просто шокована, тому що я страшенно захоплююся творчістю Ярослава Стецька, не тільки як політичного діяча, а як видатного мислителя.
Нам треба наголошувати на тому, що покоління націоналістів, які створили УВО, потім ОУН, потім УПА, це було покоління не просто боївкарів. Це класно, так, створювати боївки і воювати. Це було покоління інтелектуалів. І вся ця їхня інтелектуальна спадщина була від нас закрита. І саме зараз, от в 20-х роках чи в 10-х роках 3-го тисячоліття, ми почали масово видавати їхні праці. І одна із фундаментальних праць Тицька вийшла з дуже правильним посилом для українського суспільства. Київ проти Москви. Не Москва проти Києва. Київ проти Москви. І місія Києва полягає в тому, аби ця держава як символ зла, і як втілення зла була знищена. Бо, як каже Ярослав Стецько, неможлива безпека в світі, якщо існує Московія. Я сподіваюся, що ці країни, які відіграють зараз вирішальну роль на шаховій дошці, Сполучені Штати Америки, вже нарешті це починають усвідомлювати. Але це сказано не без жодного докору. Мені здається, що і в нас значна частина суспільства цього не усвідомлювала. Тому висловлювати якісь вимоги до наших партнерів, то підійди в дзеркало і поговори з собою, розумієте? Тут треба нам визрівати, сильнішати і читати нашу класику. Вони все написали, там все зрозуміло. Тільки беріть і втілюйте це в життя. І я дуже дякую тернопільцям, що вони вміють вшанувати Ярослава Стецька, що ви маєте пам'ятник Ярослава Стецька тут, що є пам'ятник Степана Бандери. Каже Михайло, що він буде пам'ятник Шухевичу. І звісно, як тут не бути пам'ятник Лесі Українці. Я честь віддам Титану Прометею, що не творив людей рабами. Так. І слово моє, то єдине зброї. Ми не повинні загинути у бої. Може, в руках невідомих братів, а далі найосновніший посил – станеш ти кращим мечем на катів. Уявляєте, таке класне формулювання. Станеш ти кращим мечем на катів. Чи ми усвідомлювали те, що слово «меч»? Ні, ми казали, що це не на часі. Ну, якщо їх ще не пропудили ракети, то пора просто звідси забратися. Я хотів би сказати, знаєте, доповнення, тобто самі пам'ятники – це якби наші символи, це які маркери суспільства, які нас орієнтують і ведуть. Адже символи правлять нами. І це зрозуміло. І якщо це будуть наші символи, значить це будуть наші дороговкази. Якщо це будуть чужі символи, те, що ми 30 років на нашій території, державі, в кожному селі, в кожному куточку були, як не бюст Леніна, то ще там якийсь радянський символ. Це говорили, чия це була влада, хто тут управляв і керував, і яке майбутнє будував. Тому сьогодні йде таке переродження, відродження України, так, і пробудження. І тому для нас було принципово давно позбутися вже в місті всієї тієї радянської символіки, починаючи тих танків, літаків, Пушкін і всього іншого. І то врешті-решт, я розумію, приємно, що цього позбули. Але взагалі, Ірина Дмитрівна правильно підмітила, тобто наш найбагатший скарб – це якби люди. І ви замітьте, що українці, вони завжди, навіть в час окупації, коли совєтський режим так не давав можливості їм зреалізуватися, і хто виїхав десь за кордон, вони себе проявили. Тобто вони по природі є талановиті, тобто вони всі були успішними чи в медицині, в науці, в інженерії, тобто будь-де, в яку сферу вони заходили, ми посюди побачимо там українців, як розробників, як винахідників, тобто талановита нація. І тому сьогодні для нас це, можливо, найкращі обставини, який час є народження, відродження. Тому що ця війна пробудила багатьох, і в першу чергу всередині тих, хто спали, так, і яких ми завжди говорили. От скільки цькували Ірину, нас за те, що за слава Україні, так, за наше вітання бандерівське, за українську мову, фашистами обзивали, що тільки нам які ярлики і лейби не клеїли, що от ми такі вороги, і як ми розколюємо суспільство. В кінцевому результаті москаль приходить туди, там, де нема України, там, де є російський мір, там, де є російська мова, там, де їхня церква, там, де все російське, тоді вони йдуть і говорять, що це частина їхнього російського міра. А ми маємо вичистити з України повністю російський мір. Не тільки звільнити нашу територію, нашу державу, але звільнити серця і душі українців. Тобто, щоб вони стали не малоросами, не хохлами, а справжніми українцями. Так? З мисленням українським, з українськими діями. І, тобто, і те переродження, яке зараз відбувається, це для нас дає велику надію. Надію, що дійсно ми станемо справжньою міцною нацією, якою ніхто не зможе маніпулювати.
маніпулювати, ніхто не зможе прийти там завтра і захопити чи своїми брудними чоботами топтати нашу святу землю. Тому сьогодні те, що демонструють цю звитягу наші захисники, знаю, викликає шану, повагу, захоплення усього світу. Тому що, певно, що всі розуміють, немає жодної нації в Європі, яка готова була б сьогодні дати по зубах москалям, крім нас. Так? Ніхто би їх не зупинив, якщо не от не ми. І тому дійсно захоплюються нами, можливо, через то і бояться, що так дають, як казали, по чуть-чуть цієї зброї. Чайна ложка меду, чайна ложка, бо чайні ложишся там на ніч. Тому, щоб, типу, от ми ніби не програли, ну, але і щоб не виграли. Чому, щоб не виграли? Бо якщо Україна перемагає, виграється, знаєте, створюється лідер, країна-зірка в центрі Європи, так, моральний авторитет, військовий авторитет, ну, а, звісно, і тоді вже почнуть тягнутися і фінанси, і все інше, і цей вплив, політичний вплив, тобто, який буде тиснути і вже вести за собою інші країни. На нас будуть дивитися, ми ж зараз відчуваємо, як це відбувається. І тому багато хто цього боїться, лякається, не дай Боже. Каже, отак, як цей статус-кво, як ви все ж поміняли, парадигму порушили. Тобто, картковий будинок розсипався, все життя нам розказували, 45-го року, найсильніша армія в світі Совєтського Союзу, так, на всі фільми, руська мафія, там, матрьошки і все інше. Це цілий культ, а ми його розвіяли. А ми цей культ знищили. І тут проявляється, народжується інша нація. Ну, нова нація і відкриття для світу всього стає. І вони дехто це боїться. Тому ні, зброї їм не треба, достатньо. Так. Ну, щоб воювали, але не виграли. Тут я дякую Михайлові, що він звернув на це увагу. От є така філософія, дуже класно ти висловився на цю тему, щоб вони не програли, а ми не перемогли. Так? Угу. Оце так. Дуже хибна філософія, яка називається примирення зі злом. Це абсолютно руйнує християнські засади, а ми ж вважаємо себе християнами, так? Тому що суть християнства полягає в тому, як каже апостол Павло, любіть добро і ненавидьте зло. А насправді світова спільнота, ну, принаймні до недавнього часу, вважала, що, ну, якщо можна змиритися з тим, що Україна не впаде, то ми не змиримося з тим, що впаде Московія. Треба знайти якийсь серединний варіант. Це все одно, що ви би своїй коханій людині дозували почуття кохання. Це те саме, що ви дозували би почуття любові своїм дітям. Це все одно, що ви би дозували почуття ненависті до абсолютного і дикого зла. Це означає, що ви лукавите з собою. Це означає, що ви вже душу продали свою. Знову ж таки, читайте Біблію. Весь світ запакований лише в два слова. В слово «так» і в слово «ні». Отже, я їх запитую. Ви хочете, щоб москалі програли? Відповідайте на це запитання. Вони не хочуть дати прямої відповіді. Так? Ви хочете, щоб Україна виграла? Дайте пряму відповідь на запитання. От що робить Україна в сьогоднішній ситуації? Україна кардинально змінює ментальність світу. Україна поляризує світ і розводить зло і добро по різних полюсах. У цьому полягає справження думки Ярослава Стецька, який казав ще у 70-х чи 60-х роках, що якщо Вашингтон буде центром збройної сили, хіба не так? Угу. Ми чекаємо на їхній ленд-ліз від травня. Чайними ложечками дають. Дякуємо. Нема мови. Дякуємо їм за то. Так? Якщо Вашингтон є центром зброї, то далі Ярослав Стецько каже, центром морально-духового розвитку є Київ. Тобто центром відродження людської моралі і духовості є Україна. І це не просто сказав Ярослав Стецько. Це свого часу ще сказав видатний німецький філософ Гердер, який виступив основним ідеологом мови як духу народу, а потім ми вже трансформували це у душу народу. Ось це є найосновніші зміни. Якщо відбудуться ментальні зміни, то тоді ми отримаємо зброю будь-якого характеру. Тому що з московитом в категоріях моралі ніхто не має спілкуватися. Його не варто закликати бути чесним і порядним. Його треба просто знищувати з насолодою і назавжди. Тобто застосовувати принцип збройної сили. Робимо висновок. Якщо ми змінюємося ментально, то ми змінюємося кардинально. Не штука звільнити території, штука звільнити окупований мозок людини, штука звільнити мислення людини, штука забрати в людини, в українця, страх перед московською величчю. 100 років тому ще Дмитро Донцов, Мелітополь зараз окупований, він з того міста, 100 років тому Дмитро Донцов сказав, що Московія – це велет на глиняних ногах.
Велет на глиняних ногах. Вони прочитали Донцова? Вони почули Донцова? Ні, не прочитали, не почули. Навпаки, почали масово видавати літературу. Зокрема, у Львові є в нас такий навчальний заклад КУКУ, я його називаю УКУ, де продукуються оці ліволіберальні цінності вкрай згубні, де обов'язково критикують націоналістичний дискурс. І з Донцова починають робити фашиста і ще якогось там, ну, розумієте. І не випадково в Мелітополі щойно зайшов туди ворог і перейменували відразу. Відразу перейменували вулицю Донцова, розуміючи, що це символ українського націоналізму, це вертикаль, це коли українці перестають бути жертвою, стають месником. А всьому світові донедавна було би вигідно, що ми такі жертва, от нас всі хто вчуть, а ми такі терпили, ми такі чемні, розумієте, ми чекаємо, поки нас визволять. А тут раптом такий фенікс, невідомо звідки пробуджується, і йде воювати. І ми стаємо з нації жертви, нацією месника. Тобто ми почали врешті-решт мілітаризуватися, ми стали войовничою нацією, тому що ми нею завжди були. Ну як завжди? В часи козацтва, поки не прийшло 18 століття. А 18 століття – це Єкатерина II і Петро І. І в Одесі стоїть досі пам'ятник цій курві. І ні одна ракета ще в цю курву не влетіла, зверніть увагу. Натомість ракета влетіла в російську філологію. Прекрасно. Ракета влетіла в російську філологію філологічного факультету Київського університету. У мене запитання, ви що, ненормальні там були? 2022 рік, з якої, як це, чому в Київському університеті існує російська філологія досі? До речі, ми у Львові також дуже довго боролися за те. Я не кажу, що ми не маємо вивчати цю мову, вона потрібна нашим розвідникам, щоб допитувати ворога, так? Але це однозначно не має бути цілий структурний відділ, це ж бюджетні кошти йдуть на це. Тому основні зміни, вони мають, власне, ментальний характер. І останнє, блаженний муж на лукаву не вступає раду, не домовляються зі злом. Зло знищують. Бо якщо ти починаєш домовлятися зі злом, ти енергетично це зло на себе тягнеш. І ти сам стаєш злом. Як казав Стус, що основна вада українських патріотів, патріотів, не йдеться про тих людей, які байдужі чи дистанційовані. Йдеться про патріотів, бо на них лежить величезна відповідальність. Основна вада українських патріотів полягає в тому, що вони насправді патріоти лише на 5%. Чого? Бо вони між двома злами обирають менше зло. А потім він робить висновок, а менше зло виросте і вас покусає. Угу. Тому що зло має властивість кусатися і виростати. 31 рік ми домовлялися з меншим злом. Ми мали бізнес з Московією, ми пєли їхні пісні, ми говорили їхнім язиком, ми сприймали їх як стратегічних партнерів, ми заводили московську партію в парламент. Це не про московські сили, це московські сили, які в часи Порошенка зайшли в парламент, взявши 10%. Медведчук після Майдану в Україні взяв 10%. Ворог. В часи Ющенка він мав 0,99%. Скажіть, будь ласка, як Америка могла нам відразу дати зброю, знаючи, що в основному законодавчому органі країни сидить кум Путіна? Хто нам завів туди Медведчука? Москалі завели, хорвати завели, англійці завели. Ми самі своїм вибором їм завели. Ми з Михайлом сиділи в парламенті 7-го скликання в одній залі і дезінфікувалися кожного вечора, стоячи в душі і думаючи, є твоя душа чи нема після того, коли ти посидів в парламенті. Балицький, який зараз основний гауляйтер на Запоріжжі, і цей Сальдо, основний гауляйтер на Херсонщині, який тепер поїхали до Москви і тримають за руку цього карлика потворного. Ось як це все називається. Тому не маємо претензій до світу. Світ зміниться тільки тоді, коли зміниться Україна. А Україна приречена змінитися. Чому? Тому що Україну вже змінюють Збройні Сили України. І головне завдання нашої влади, хоч би яка вона була, зараз немає сенсу говорити про її особливі недоліки. Основне завдання чинної влади полягає в тому, аби вона встигала за Збройними Силами України. І складається таке враження, що вона так наздоганяє Збройні Сили України. І ми всі маємо максимально в тому допомагати, щоб ми не наздоганяли, а йшли з ними спільним героїчним кроком. Та, ви знаєте, дуже важливо, що самі українці відчувають ці зміни, тому що ми бачимо, що ворог, він працює, що навіть оці масові атаки в українських містах відбуваються, але попри те, до прикладу, навіть зі слів моїх друзів, чи навіть людей, які сьогодні є відомі в Україні, люди розуміють, що навіть 10 жовтня був стан 24 лютого повернення, але все ж таки є одна відмінність, це те, що... Ніхто не чекав.
Так, ніхто не чекав, але є ще в тому відмінність, що ми насправді ми сильні і ми можемо ще не піддаватися паніці. Головне оцей момент втримати і надалі розуміти це, що ми не маємо можливості повертатися назад. Знаєте, страх – це найбільша зброя, тобто ворога. Тому, якщо вони би всадили в наші серця і душі вселять страх, то ми вже програли. Не можна виграти людину, яка не боїться. Тобто ти її не здолаєш. Це саме основне є запорука. Тому оця мужність, яка сьогодні демонструється нашими збройними силами, вона вражає взагалі весь світ. Вражає наша мужність нації. Тому що, знаєте, Наполеон казав, що не завжди достатньо армії для захисту своєї держави. Але якщо з армією воює її народ, то ця держава є непереможною. Тому от ми сьогодні маємо стати одним цілим, так? Тобто кожен виконує свою роботу на своєму фронті. І ми розуміючи, щоб забезпечити одного воїна, мають не менше 10-12 чоловік працювати. Тобто кожен хтось має робити. Той хліб пекти, той орати, той сіяти, той одяг шити, той ремонтувати машину там чи що інше. Але кожен робить свою функцію, свою роботу для загального результату спільної перемоги. Тому це об'єднання нації, який великий якби мураш, якщо кожна мураха робить свою справу, вона дає нам перевагу. Тобто, і саме основне, це відсутність страху. От як от те, що ми демонструємо, правильно ви сказали, яка різниця між 24-м і вчорашнім днем. Обстріли ніби лунали всюди, але єдине, що ми вже стійкіші, ми згуртованіші, ми зосередженіші, ми не, ніхто не панікує. Тобто, всі розуміють, знають чітко, що робити, як треба діяти і так далі. Ну, і тобто, розумієте, що це агонія. Агонія Кремля, який не може справитися. Агонія Кремля, який програв. Тому що Путін вже програв, він морально вже програв. І ця еліта знає, всі вони знають. Вони просто відтягують свою кінчину, тобто, ну, реально, він розуміє, оця вся мобілізація, це все, це не для того, щоб захопити якусь територію України. Це хоча б втримати те, що їм вдалося захопити якогось, якомога довше. Але ми розуміємо, що результат буде незмінний один і теж. Тобто, капітуляція, програш, і треба дотискати, добивати. Він зараз застосовує всі сили, всі методи, щоб тиснути через різну еліту, через країни Заходу, політики в Америці. Так, інших... ну ці голоси про примирення, вони потонули в вчорашніх ударах ракет, правда? Так, це все дуже потонуло гарно, відразу. Дуже гарно, так. Вони, просто потонули. Вони нас тиснули за стіл переговорів. Миріться. Треба сідати, домовлятися, примирення, а ні, то буде ядерний удар і так далі. Насправді це все блеф. Блеф людини, яка нічого не має, так яка сіла грати в карти, там, ну, там покери, та, але просто піднімає ставку кожен раз, розуміючи, що але там нічого немає. Там жодних ні козирів немає. Тому ми повинні тримати ту лінію. Мені вважається, що повністю влада правильно робить, ніякий стіл перемовин, жодних домовленостей. Тиснути, добивати, відбувати. Це єдиний шанс на зараз перемогти. Якщо, не дай Бог, би зараз відступили, дати можливість перегрупуватися ворогу, повірте, це буде для нас фатальною помилкою. Тому жодного домовленості, ніяких перемирень, тиснути, перемагати, і все буде добре. На теми страху можна я доповнити. Mm-hmm. Дякую, що ви порушили ту тему, і Михайло розвинув. От я знову ж таки повертаюся до вашої героїчної уродженки Тернопільщини Галини Дидик, яка говорила про страх, дуже цікаву річ, що страх – це гірше, ніж фізичне страждання. А вона зазнавала допитів, 129 разів її, здається, допитували, це тривало годинами. І вона казала, що страх – це страшніше, ніж фізичне катування. І ось це покоління упівців, звідки ми маємо властиво черпати силу, звісно, що і від наших воїнів сучасних, але наші сучасні воїни – це наступники Української повстанської армії. Зверніть увагу, за яких історичних обставин і глобальних обставин діяли вони. Вони не мали жодної підтримки, вони не мали зброї. Ми хоч і чайною ложкою ту зброю маємо, та, бо вони нас роззброїли в 90-х роках через Будапештський меморандум. А вони нас роззброїли тому, що ми на це пішли. І тому, що загальне настановлення Верховної Ради було абсолютно пацифістським і безглуздим. Ми пам'ятаємо, як це оголошував Драч і подавав це за велике досягнення миролюбне України. Ну, це просто смішно. Хай би він віршики писав, а не оголошував цього. Так от, оце повстанське покоління, воно тримало фронт від 1942 року до 60-го року. Останній бій був тут, на Тернопільщині, за одними даними 14 квітня 60-го року, за іншими даними ще пізніше ці бої були. І це покоління вистояло і перемогло. Воно реально перемогло. Тобто, як каже ще один ваш яскравий герой, здається, Галаса, якщо я не забула прізвище, ми не капітулювали. Вони нас не перемогли. Вони реально не перемогли українську повстанську армію. Тому що ми залишилися вірні тим ідеалам.
Це попри те, що вони не мали жодної зовнішньої підтримки. Їм хтось давав зброю, вони мали ту зброю, яку забрали в москалів або в німців. Уявляєте? І це покоління, яке не скорилося. Ми можемо прийти до хати, взяти душ, лягти часом своє ліжко, чи комусь ще ліжко дати, а вони спали у Криївках. Тобто, ви уявляєте, нащадки якого покоління ми є. Оце, власне, має нам давати небачену силу. Це отой корінь, якого ми не хочемо бачити. А без того кореня, оцього покоління міжвоєнного, тому що таке українська повстанська армія? Українська повстанська армія – це діти січових стрільців. Що таке Збройні сили України? Збройні сили України – це внуки української повстанської армії. І ось ми маємо ланцюг поколінь. А що таке ланцюг поколінь? Це нація. Це і є нація. Це те, чого насправді боїться світ. Що в центрі Європи є ось таке феноменальне явище. Ніхто не втримував так довго своєї національної постави, як ми. Ну, ще лісові брати, країни Балтії. Тому вони нас так шанують. Тому вони нас небувало підтримують. Тому вони віддають нам, мені здається, більше, ніж вони навіть мають. Тому що вони також змагалися до останнього. Отже, це треба людям доносити, щоб показувати наш небачений і нечуваний героїзм, який максимально що робили? Нейтралізували, забирали, ховали, про це не говорили. А тепер згадайте, я перепрошую, Михайлику, як Зеленський, коли він робив свою промову з нагоди 30-ї річниці Незалежності України, кожен терен України він асоціював з якимсь там чинником. З чим він асоціював Львів? Він асоціював Львів, що до Львова можна приїхати і випити філіжанку кави. Слухайте, я коли сиділа з філіжанкою кави і це слухала, мені хотілося от взяти ту філіжанку кави і запустити йому просто... Це Львів філіжанка кави? Чи Львів – це столиця Західноукраїнської Народної Республіки? Чи Львів – це столиця створення дивізії Галичина? Вчіть, що таке була дивізія Галичина. Не було б дивізії Галичина, якщо б 8 тисяч наших хлопців під Бродами не зупинили москальську шваль, львів'яни не втекли би зі Львова. І їх би всіх тоді москалі закатували. А вони тримали вхід Орди Червоної до Львова щонайменше 2 тижні. Далі Львів – це центр життєдіяльності Степана Бандери. А для нього це філіжанка кави. Я розумію, що, можливо, його світогляд змінився. Дай Боже, щоб люди змінювалися, бо кажуть, що не змінюються тільки дурні. Але до чого я це проваджу? Я проваджу це до історичних маркерів. А найосновніший історичний маркер українців – це те, що це воїни. І не треба з нас робити, як з нас робили, лише гречкосіїв. Правильно каже Михайло, хто сіє хліб? Це герої, які сідають зараз на комбайн і їдуть замінованим полем. Коли цього літа палили нашу пшеницю, то знаєте, коли в мене були дрібки на столі, я вперше тоді усвідомила, що це майже молитвенник, оця кожна дрібка, що я цю дрібку вже не викину. Я зроблю так, як робила моя бабуся, згорну на долоньку і з'їм, і покажу своєму внукові Дмитрику, що це треба отак згребти і з'їсти, тому що вони палять наші поля. І вони нам голодомор організували, а потім вони нам почали організовувати духовний голодомор. А що таке духовний голодомор? Вони забрали наших правдивих лідерів. І замість наших правдивих лідерів поставили симулякрів, поставили на виднокіл тих людей, на яких ми мали би орієнтуватися, а вони насправді не несуть нам правдивих орієнтирів. Бо наші правдиві орієнтири – це перспективи української революції Степана Бандери. Запитання, скільки ви статей Степана Бандери прочитали? Сідай, 2. Нічого не прочитав. Скільки ти прочитав з 3 томів чи 4 Степана Ленкавського? Що ти читав Юліана Васияна? Та якщо би ти взяв цю його промову на... ОУН, коли створювалося у Відні в 29-му році, і прочитав програмові засади Організації українських націоналістів, ти би зрозумів, що ти належиш до нації геніїв. А він етнічний вірменин. Розумієте, Юліан Васиян? Свідчить про це прізвище. Його батько приїхав до Львова і став, здається, єпископом православним і так далі. Потім він повністю інтегрувався в українську спільноту. Тобто від нас... забрали цю правдиву класику, з якої ми мали вирости. Ми йшли хибним шляхом, шляхом хитким, і наше суспільство в основному спілкувалося за таким дивним принципом. Так, вони файні, але ми за них голосувати не будемо. І оця шизофренічна формула «так, але» свідчила про те, що війна неминуча. І вона знову ж таки заперечила оцей біблійний принцип. Або так, або ні, без «але». Обирай дорогу. Тепер, мені здається, влада і Збройні сили України, про Збройні сили ми взагалі не говоримо, обрала шлях абсолютно правильний, жодних перемовин, хоча в березні загроза була страшна.
Загроза перемовин. Пригадуєте, як вони приїхали до Білорусі, як вони намагалися шукати нашого умиротворення, але це розвіялося як дим. Це означає, що і суспільство, і влада, сподіваюся, зростають. Зростають передусім в моральному сенсі, духовному і ідеологічному також. Я хочу сказати, що знаєте, що Ірина Дмитрівна це вірно сказала, а справа в тому, що процес знищення нас як держави мілітарної тривав з 91-го року безперервно, перманентно. Це не тільки основний етап 94-го року здачі ядерного потенціалу, так, в принципі, яку ми не отримали жодних гарантій, бо Будапештський формат він не працює, не виконується. Це знищення. Тому що, Михайло, тому що вони не хотіли його виконувати, так. Але вони запустили буйду, що в англійському варіанті написано assurance, а не guarantee, що, мовляв, є різниця між англійськими словами запевнити і гарантувати. Слухайте, я філолог, я це дослідила, зробила про це велику статтю, можете знайти на Українській правді, де я довела, що guarantee assurance англійською це є абсолютні синоніми в англійській мові і в дипломатичному перекладному словнику. Вони просто не хотіли нам цього дати. Так, і це стояло питання далі. Знищення флоту, так. Авіації, важкі бомбардувальники, такі як Ту-22, М-3, так, і все інше. А потім прийшов до влади проросійський президент Янукович, так, який повністю знищував Збройні сили України. Тобто у нас, наприклад, в області не було жодної військової частини, все було розформовано. І це по Західній Україні суди тривало. І якби не Майдан, не якби націоналісти, в першу чергу, ми, які тоді зорганізували Майдан повстання, тобто змінили хід історії, так, то би на сьогоднішній день Україну би перетворили на Білорусь. Тобто Янукович, все, нас би просто всі попересажали, ну, би зробили тут концтабір руського міра, і на тому був би кінець. Тому от тоді і почався такий прорив. Але дійсно, ми мали 8 років, мали час підготуватися до цієї війни, ми розуміли, що вона буде, ми про це завжди попереджали. Але це був втрачений час, надії, бо хтось там хотів домовлятися, хтось казав, що просто треба перестати стріляти. Ага, і просто почали вибухати склади. Так. 5 складів зброї вибухнуло. Прекрасно, правда? Тому і ми зараз платимо ціну. От я би не хотів, щоб та війна була не завершена і перенеслася вона на майбутнє покоління. І якщо ми от зараз не вирішимо основного знищення руського міра у всьому, то про що Ірина Дмитрівна говорить, в мовленні, в культурі, в мисленні, в релігії, бо до сьогоднішнього дня руська церква працює в Україні і ніхто на не реагує. Тобто ми сьогодні зробили вже, якби, знаєте, такий мейнстрім, так, як говорять, починали все, збір підписів, рішення сесії. Ми ініціювали, кажу, і до Кабінету міністрів розірвати угоду з Лаврою, з Московським патріархатом винути їх, і до у Верховної Ради, яка Свобода ініціювала, до речі, наш депутат Оксана Савчук, законопроект про заборону Московського патріархату і так далі. Тобто ми це все підготували, треба просто політична воля. А ти з ними зустрічаєшся там, вони на часі, Стефанчук виходить, ми після війни будемо це питання вирішувати інші, бо це зараз внутрішню створить якісь напругу і так далі. Тобто в нас війна, друзі, якщо ми це питання не вирішимо, то ракети взриваються і люди гинуть, а ми про щось якусь напругу говорять. Це раз і різко має бути і назавжди вирішене питання руського міра їхньої церкви в Україні. Все, забрали і до побачення. І тому, кажу, ми це зробили, вже інші ради в нас підтримали. Хмельницька, Івано-Франківська, Волинська, Рівненська, все і так далі. Тобто вже за Західна Україна демонструє, давайте негайно, не відкладати, розглядати це питання, забороняємо, закриваємо, ставимо в тому питанні крапку і все. Ну, влада підігрує, не знаю, сьогодні відкладає ці питання, не хоче розглядати. Я думаю, що ми маємо бути активніші і тиснути, і вимагати від парламенту негайного рішення. А про що це свідчить, що вони так тримаються за оту останню скріпу руського міра, московський патріархат? Що первинне в нашому житті – це душа. Коли душа покидає тіло, ми мусимо це тіло забрати геть. Це наше суспільство зматеріалізоване цією філософією після ідеалістичної філософії, а націоналістична філософія сутів ідеалістичності, так? От наше суспільство через це катастрофічно здеградувало і отримало зараз такі колосальні удари. Чому саме українське суспільство отримало такі удари, на мою думку? Тому що ми за своєю природою дуже високодуховна нація. А дуже високодуховна нація має йти по вертикалі. А ми почали йти по горизонталі. Не можна йти по горизонталі нам. Комусь можна, нам не можна. Бо нам дано дуже високі природні можливості. І це так, як, наприклад, студент обдарований, так? Йому дали завдання, і він його не виконав. Що я такому студентові поставлю? Нуль. І ще й вибаштую його. А якщо переді мною студент-двіючник, і він завдання не виконав, що я буду від нього вимагати?
Я нічого не буду від нього вимагати. Він не може цього завдання виконати. Він щось інше буде робити. І я з ним просто розминуся. А того студента, який є дуже сильний і мудрий, я буду триматися за нього. Тому що він також є і моєю силою. Значить, я маю від нього вимагати. І від такої високодуховної нації, космос, Господь, можете називати це як завгодно, він такій нації ставить дуже високі вимоги. І ми маємо ці вимоги виконувати. Це нарешті українське суспільство має усвідомити. Щодо московського патріархату. А я перепрошую, на теми розгромили музей Григорія Сковороди. А Григорій Сковорода, автор цієї фантастичної тези, що все видиме, залежить від невидимого. Чому наші воїни такі успішні? Чому вони такі красиві? Подивіться, вони ще й красиві, неймовірно, всі. Ти дивишся на тих чоловіків і умліваєш. Починаючи від того, в яких вони черевиках ходять, і закінчуючи, скільки котиків сидить на них. А котик не полізе на недобру людину, розумієте? Там ще яка добрість з них іде. Чому вони такі красиві? Тому що вони внутрішньо дуже чисті і дуже правильно вмотивовані. Вони вмотивовані любов'ю. Вони захищають свою родину, вони захищають своїх дружин, вони захищають своїх дітей, вони захищають свою батьківщину. Тобто оце невидиме робить їх дуже красивими. Тепер подивіться на москалів, подивіться на тих потвор. Ви хоч одного красивого хлопа виділи серед них? Ні, вони спотворені, тому що внутрішньо в них це темінь, це сатанисти. І наше завдання у тих красивих і сильних – знищити тих сатанистів. І тому, казав Григорій Сковорода, що все видиме залежить від невидимого. І не випадково вони ракетами влучають, як казав Михайло, у символи нації, в музей Григорія Сковороди, 300-літній ювілей цього року. Я, до речі, зробила про нього ген українців. В музей Марії Примаченко. Що роблять люди? Люди швиденько, коли музей почав горіти, винесли звідти картини, і ми у Львові мали виставку до жовтня, виставка триває. Тепер в центрі ухвалення рішень вони вчора били, і вони били не у Верховну Раду, а вони били в засідання Центральної Ради. І ракета влетіла поряд із пам'ятником Грушевському. Тобто вони били в історичний центр ухвалення рішень, а не пам'ят 1917 рік. Ось вона, українська сила, тоді, коли почалося це національне відродження. Але на темі Грушевського, можливо, суспільство не знає, то я це конче хочу сказати. Наскільки Грушевський провалював тоді наші національно-визвольні змагання. Наскільки тоді він компромісив зі злом. Тому це все закінчилося голодомором і репресіями. Коли стояв Грушевський на порозі десь там, можливо, тої Центральної Ради, в яку вчора влетіла не зовсім ракета, а поряд, і йому наші хлопці, а це Коновалець, творці галицько-буковинського корення, кричали «Слава Україні!», то той, знаєте, що відповідав? То треба запити холодною водою. Той відповідав «Хай живе демократична Росія!». І що з ним зробила далі демократична Росія? Зарізала на операційному столі і розбомбила його дім. Розумієте? Не можна. Мій тато в таких випадках казав, не вільно себе так поводити. Чи Грушевський був дурний? Ні, він був дуже розумний. Він автор грандіозних праць з історії України Руси. Але часом розум тих людей є слабкий. Бо замало бути розумним. Треба бути мудрим, треба бути героїчним, треба бути посвяченим. А він не мав сили на героїзм. Він пристосовувався. І чим це все завершилося? Господи, добре, його зарізали на операційному столі. І Слободського що... дачі, так? Десь то з ним зрозуміло, та... але за його, хай живе демократична Росія, заплатила його донька. Його доньку закатували. Катерину Грушевську, геніального дослідника дум українських. Тобто його донька Катерина розуміла, що сила українського духу в українському фольклорі і в українському епосі. І цей український епос, а це змагання, це боротьба український епос. Про цей епос треба говорити, витягувати його з надр історії, показувати. Вона створила працю двотомову. Ну то її убили. Її закатували. Тобто донька відповіла за татове, хай живе демократична Росія. Тому я сьогодні звертаюся до всіх наших людей, які чують. Слухайте, ми виграємо цю війну, це ніхто вже в тому нормальний, ми вже її виграли, так? Просто це питання ще часу і на превеликий жаль жертв українських. Але я вас дуже прошу, як каже ксьонц в церкві, будьте уважні, не голосуйте знову за тих людей, які кажуть так, але...
не дивіться лише на тих, які се вбрали у вишиванки і заговорили зараз українською мовою. Дослідіть шлях цієї людини до того, як вона йшла. Дайте, віддайте в руки Україну радикальним силам, бо тільки радикальним способом ми можемо оновитися. Чого? Тому що ми були дуже хворі. І якщо дуже хвора людина, то їй не допоможе аспирин, і пертусин не допоможе. Там потрібен хірург зі скальпелем. А хірургами завжди були націоналісти. Тому що вони дуже жорстку оцінку давали всім чинникам. І вони розуміли, що тільки знищити, дивилися, як каже Стецько, глибину проблеми. Глибину проблеми. І не поверхнево, не косметичний ремонт. Тому що це нерв, розумієте, це відкритий нерв нації. Це не всім подобається. Всі хочуть, щоб всі були спокійні, врівноважені. Коли у вас болить зуб, ви дуже будете спокійні і врівноважені? Ні, ви не будете спокійні і врівноважені. Тому ми не є спокійні і врівноважені, бо нас то болить. Якщо мене це болить, то я тим переймаюся. Це дуже важливо, що ви це пояснюєте. А що робити? До прикладу, ми бачимо, що існує московський патріархат. Як пояснювати цим людям, які мають інші думки? А тут не треба пояснювати. Тут право сили має діяти. Тут питання виживання. Тут немає компромісів. Ми ж Путіну нічого пояснювати не будемо. Ми ж питання, що, знаєте, або ми, або нас. Mm-hmm. Тут варіантів немає і заігрувати немає з ким. Тобто не може під час війни діяти ворожі структури. Чи це бізнес, чи це їхні банки, фінансові організації, чи це громадські організації, чи це релігійні. Немає значення. Власність забрати, просто забрати власність. Все, що є прив'язкою до Росії, воно має бути знищено. Ну, наприклад, якщо на російському сайті Російської православної церкви ви заходите в філіали, ви заходите в Україна, так, і не побачите, зайти Тернопіль, на вулиці там такі-то знаходиться все. Тобто це без, вони відкрито це називають, це їхній філіал, це їхнє представництво Кремля. А ми розуміємо, що ця церква була створена в 43-му році з ким? Сталіним. Тобто це, якби тої церкви не існувало, її реформував ще Петро і, в принципі, відродив Сталін. Так, 1686 рік, коли практично за посередництва турків нашу церкву продали московитам, відповідно до Коломацьких спадей. Після того реформував Петро, і вона була... Боже, Михайлику, не Петро, а це реформувала наша сволота. Це реформував ректор Києво-Могилянської академії на прізвище Феофан Прокопович. А якщо заглибитися в долю Феофана Прокоповича... Він для нього це писав. Духовний регламент. Він створив духовний регламент, де що зробив? Одержавив церкву. Тобто підпорядкував Московську церкву владі Петра, щоб церква не була жодною мірою конкурентом. Тобто започаткував, не започаткував, а втілив явище цезаропапізму. І таким чином церква втратила будь-яку незалежність. Це не зробив московит. Це зробив чоловік на прізвище Церейський. Церейський, який потім взяв собі псевдо свого дядька і став Феофаном Прокоповичем. І якщо наші сучасні читати книжки з риторики, наприклад, з філософії і з інших дисциплін, то ви прочитаєте там видатний український діяч, мислитель, автор праці з риторики, з поетики, з світобудови і так далі. Всюди йому пишуть як найвищі реляції. То я закликаю людей, подивіться мій ген український, українців, і ви будете в шоку від того, як той, який очолював Києво-Могилянку, продав московитам навіть назву нашої держави. Саме він Петру Першому сказав, що ви тепер маєте перестати називатися Московське царство, а ви тепер це будете називати Росія, тому що Росія – то є грецька назва Русь. І так вони стали з 1721 року Росією, але згадайте, як казали наші бабці і дідусі, вони наголошували це на першому складі. Де поїхав? До Росії поїхав. Правда? Наголосу був на першому складі. Так от це зробив виходець з України. Він, напевно, не є етнічним українцем. Люди зрозуміли, про що я говорю. Якщо він син крамаря з Києва, прекрасно, він син крамаря з Києва і має прізвище Церейський. Тобто ми маємо здерти з них оці хибні обладунки. І ми маємо перестати виховувати наших студентах на тих постатях, які ставали в 18 столітті могильниками нашої історії. Ну, якщо ще досі в Одесі
не завалили пам'ятник Єкатерині II. І у нас досі говорять про Феофана Прокоповича як про видатного ритора. А він реально був видатним ритором. Але він був тим ритором, яким є Скабєєва і Соловйов. Тобто це ті, які володіли чорною енергією, чорним словом, про що каже апостол Яків у Біблії, що є слово, яке використовує темна сила, і є слово сили світлої. І це нарешті треба розуміти. А що таке Біблія? Знову ж таки, пізнайте правду, і вона зробить вас вільними. У 2007 році, коли відкривали пам'ятник Гурвіц, мер Одеси, відкривав пам'ятник Катерині. 2007 рік, році. Ми тоді були, наша тернопільська організація тоді цілим автобусом делегації їздила на протест. Нас тоді там били, шарпали і тягали. Бо ви фашисти. Бо ми фашисти. Що ми... Я пригадую всі ті події, бо я безпосередньо сам там був і те саме кійки отримав від поліції. Але суть в іншому. Тобто ми маємо знищити всі символи. До речі, Тернопільська обласна рада в цьому році ухвалила ряд таких сакральних дат. Тобто рік УПА, так, 80-та річниця, 130 років Йосипу Сліпому, 150 років Соломії Кришельницькій, так, в минулому році ми 130 років Ярославу Стецького, тобто 130 років Барвінському. Тобто ми оті дати для обласної ради, тобто для наших постатей, тих людей, які творили історію, творили націю, творили її, наповнювали, її збагачували тим духом, тими знаннями, тою культурою, тим багатством, тим скарбом, яка нас відрізняє і формує як народ. Я повністю підтримую Ірину, вважаючи, що ми сьогодні маємо унікальне завдання, місію, напевно, що від Бога, Творця, так, Всевишнього, підняти цей світ. Ви ж бачите, що в нас окрім є два фронти. В нас немає одного фронту, от східний і російський, і все. Ні, це один фронт силовий, це просто йде запитання виживання. Так? Або вони нас, або ми їх. А є ще другий фронт, підступніший, лукавіший, хибний, це глобалісти, які теж, їм не потрібні нації, їм не потрібні національні держави, вони би треба їм одне питання розмити. Транснаціональні корпорації всім управляти, а ми маємо бути розмиті, перетворені, знаєте, на таке сіре багно, болото. Тобто, кожна нація, вона ж по-своєму красива, так в свій час Мухаммед Алі казав, як кожна квітка. Ну, якби було б цікаво, якби всі квітки з всіх зробити одну якусь сіру. Ну, ромашка, гарна квітка, правда. А кожна послуг були, от і ми, і от маючи це завдання, цей духовний стрижень, за собою повести інше. Ми бачимо, як падає Європа, як там насаджується ЛГБТ, як там сьогодні знищується сім'я, батьківство, материнство, тобто все. Тому ми сьогодні маємо тим стати форпостом світовим для світу цивілізованого, от до відродження духовної сили, яка має зберегти сім'ю, родину, цінності, нації і так далі. От тому на нас має дивитися на орієнтири. І ця перемога, вона все змінить. І тому дуже багато з одної сторони є ворогів, як з тої, так і з іншої, які би не хотіли. Бо тоді, кажу, все поміняється. І вони, ми просто змінимо світові правила гри і статус-кво в світі просто зміниться. Ну я щодо, чи перемога все змінить, я не дуже оптимістично дивлюся на це. Я розумію, що зараз найголовніше перемогти і тих тирганів викинути з країни. Але на нас чекає, на мою думку, дуже серйозне внутрішнє протистояння і внутрішня боротьба. Це все буде далеко непросто, і нам треба буде тримати крок. Та це нам треба тримати буде дуже серйозну боротьбу, тому ми мусимо вижити, акумулювати нашу енергію і крок за кроком, методично, незважаючи на ніщо, проникати в будь-які інформаційні щілини і людям тлумачити, повертати додому. Що означає повернути додому? До своєї культури і до правдивих цінностей, і показувати їм правдивих провідників. От, власне, з цією метою і Михайло запросив мене, щоб ми поговорили про тих правдивих провідників. Я вже тут наголошую на тому, що я зробила цю свою програму «Ген українців» на каналі НТА і у мене на ютуб-каналі, де ми записали вже за 2 роки 95 студій про видатні українські постаті. І не просто про видатні, а також про зрадників. Зрадників треба знати, наприклад, Феофан Прокопович, наприклад, в моїй родині це був взагалі, ну, Мефістофель, той, який здав католицьку церкву, Гавріїл Костельник, надзвичайно найпотужніший інтелектуал в духовному середовищі, який став найбільшим і найстрашнішим зрадником, розумієте? Так само, як і Феофан Прокопович. Тобто розум – це не завжди ознака довіри до людини. Мені ніхто не сумнівається в тому, який розумний Маск, але його розум спідлений. Просто спідлений розум. Бо всі його заклики до миру, наголошую, вчора були розстріляні усіма ракетами. І от на це треба уважати. Казав Сухомлинський, знання без виховання –
Це меч у руках божевільного. А що зробили наші прекрасно чарівно-казкові в лапках міністри після Майдану? Вони взагалі скасували у вищій школі вертикаль ректор з виховної роботи, з національно-виховної роботи. І якщо в нас навчання, процес називався колись навчально-виховний, розумієте, абсолютно природно, то тепер цей процес називається на англійський манер education, тобто освітній процес. Таким чином освіта дистанціювалася від виховання. І оцю вертикаль впливу на світогляд студента забрали. Це абсолютно свідомий був крок, щоб творити ось це глобалістське місиво, про яке сказав Михайло. А це надзвичайно важлива річ. Я зі своїми студентами курс української мови починаю з того, що ми йдемо в тюрму Налонського. Там бажано не залишитися в тій тюрмі, так? Ми йдемо в тюрму Налонського, а потім, щоб цей жах, який вони там переживають, де сидів Бандера, Шухевич, Климів і так далі, потім ми йдемо в дім Івана Франка, щоб вони походили помешканнями людини, яка знала 16 мов, але служила своїй культурі. Яка казала, що слово «полов», але «вогонь» в одежі слова, яка сформувала стрілецьке покоління. Не пора, не пора, не пора, москалеві Ляхові служить. А син його став засновником Летунської школи, розумієте? Бо коли його на високому замку у Львові бомбили з польських літаків, і він там вцілів, то він сказав, я засную Летунську школу. І перші бомби до Львова тепер прилетіли куди? На вулицю Авіаційну. Там, де зосереджувалося, власне, це. Тобто всі ці уроки треба знати і засвоювати. Попереду нас дійсно чекає перемога і чекає відбудова нашої прекрасної країни. Це наступний крок. Так. Чим ми маємо займатися? З чого цей процес, на вашу думку, слід розпочинати? З усього. Якщо коротко кажу, це не можна. Ми вже про це вчора говорили, Ірина Дмитрівна гарно про сказала, що тобто духовне матеріальне воно має йти поруч, тому що так як тортик, так пляцок казали. Ну, пляцок кілька шарів має. А нам казали, що зараз неважлива мова, треба вирішити економічні питання. Ну то все одно, що тобі дали пляцок, ти не їш його нормально, не кусаєш цілий, а зняв верхній шар, їж тільки верхній шар, а нижній котові, наприклад, віддаєш. Розумієте, як це смішно? Тобто це цілісний процес. Хтось творить економіку, от Михайло, він кандидат економічних наук, він творить економіку. Я професор, я доктор філологічних наук, значить, я творю іншу царину. Кожен є професійний у своїй сфері, і не можна казати, це не на часі. Це так, має бути якби, синергія і це гармонія. Молодій людині, скажи, не на часі зараз кохатися, на чолі зараз вчитися. Ну, та не сі вчити і кохається одночасно, це все можна робити. Це що? Так, тому що, знаєте, є... Нам не потрібно видумати велосипеди. В світі вже успіх тих країн, які йшли шляхом, вони завжди йшли шляхом економічного націоналізму. Тобто так, це якби одна складова духовна, друга є економічні, правильні кроки. Тобто ми маємо захистити своє, створити робочі місця, продукцію високої доданої вартості, тобто не сировинна економіка. Тобто все це має бути, і тоді, повірте, країна буде працювати, буде заможня, багата, буде люди мати кошти, і може, і тоді духовно теж буде процвітати. Тобто це є ця синергія, яку треба вміти поєднати. От і все. Наш, на жаль, економіка була олігархічна, економіка була зав'язана на Москві, в нас викачувалися ресурси, просто ну, відповідно, і знищувалися всі підприємства, повністю все виробництво. І сьогодні одні теж там говорять, що нам треба все розпродати, знищити, продати, корпораціям це віддати, а ми маємо виїхати на заробітки. Тому, якщо буде підхід той самий і не зміниться після війни, то, повірте, це буде гріш і ціна отим всім жертвам, всім оцьому героїзму, тому звитяги, і які сьогодні демонструють наші хлопці, захисники, щоб ми цього не виправимо. Я би хотіла наголосити на одному стратегічному міністерстві, яке в нашій країні справді було стратегічне, тому що воно було спрямовано на те, щоб вбивати національну свідомість. У цьому полягала його стратегія. Я маю на увазі Міністерство освіти. Я працюю у вищій школі, і я бачу, що відбувається у вищій школі, що відбувається з викладачами, що відбувається з студентами. Тобто найосновніше завдання – повернути освіті її призначення. Освіта має мати національний характер, а не космополітичний і громадянська освіта, як вони це називають, тому що освіта має бути спрямована на розвиток української економіки. Зденаціоналізована маса ніколи не створить потужної економіки. Зденаціоналізована маса вивезе свої знання і гроші в офшорні зони. Щоб вона була не знаціоналізована, її треба сформувати.
Якщо, наведу такий банальний приклад, якщо, скажімо, студент вчиться на прикладній лінгвістиці, це також і мої студенти, вони вчать там англійську мову і вони мають перекладати українською, так? Але в них немає в програмі вивчення української літератури, це зашквар. Звідки ті студенти мають дізнатися тоді українську, звідки буде українська свідомість, якщо ти не читаєш української літератури? І звідки буде знання української мови, якщо ти не читаєш української літератури? Звідки буде, так, от як це вже найважливіше, звідки буде українська свідомість, якщо з навчальної програми з української літератури вилучено навіть Шевченкове «Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні?» Якщо з навчальної програми вилучено «Боярині Лесі Українки», якщо з навчальної програми вилучено «Марію Ласа Самчука», «Жовтий князь Барки», тобто всі твори націоцентричного характеру вилучено свідомо з навчальної програми. І знаєте чому? Це зроблено після Майдану з однією єдиною метою, щоб Майдану більше ніколи не було у червоно-чорній барві. З синьо-жовтою барвою вже всі змирилися, так? А от червоно-чорна барва, для них панічний страх. Так от наше завдання – цю червоно-чорну барву завести в освіту. І тоді буде працювати економіка і все решта. Я вам дякую за цю розмову. Наш ефір добігає до завершення. Дякую за те, що розповіли дуже багато цікавих речей і зрозумілих, і важливих речей. Я сподіваюся, що наші телеглядачі почують, дослухаються і зрозуміють, наскільки Україна в нас цінна. Дякую вам за те, що завітали до вас. Дякую вам, наші телеглядачі. Це була програма «Акценти» на телеканалі ТВ4. Все буде Україна!